У спортзалах, біля магазинів, у ресторанах та в транспорті. У Запоріжжі повістки чоловіки отримують в громадських місцях. Зокрема, пану Дмитру вручили її, коли чоловік їхав на роботу. Військовий, людина у військовій формі, рукою зупинила маршрутку, зазирнув у салон і сказав: «Усі чоловіки на вихід». Усі чоловіки вийшли, я запитав: «Хлопці, що трапилось, бо я спішу». Мені сказали надати документи. І він у пустий бланк з печаткою і підписом вписав мої дані та ось сказав, що мені належить з'явитися такого-то числа, такого-то дати до районного військкомату. Ухилятись від мобілізації чоловік не планує. Втім, вважає, подібна практика видачі повісток не є законною. Я не проти мобілізації. Я вважаю, що кожен чоловік і найкращі сини нашої країни зараз там на фронті, найсміливіші хлопці, захищають нашу країну, але ж потрібно діяти за конституціями, за законами України. Видавати повістки у громадських місцях представники територіальних центрів комплектування мають право, каже речник одного з них Андрій Якунін. Це пов'язано із воєнним станом. На даний час є нагальна потреба вручення саме в громадських місцях повісток. Чому це робиться? По-перше, тому що ми маємо багато громадян, які не прибувають з будь-яких причин до відповідних територіальних центрів. По-друге, в нас багато внутрішньопереміщених осіб, які не стають на облік. За словами запорізького юриста Дмитра Гладкого, представники центрів комплектування не мають права збирати персональні дані громадян. Такі повноваження покладають на поліцію, проте ті не можуть їх передавати третім особам. Питанням збереження персональних даних займається уповноважений прав людини Верховної Ради, тобто до офісу омбудсмена можна звернутись, якщо людина вважає, що неправомірно користується персональними даними такої людини. Важко буде захистити права особи, якщо представник територіального центру комплектації соціальної підтримки, так би мовити, через плечо підгледів персональні дані такої особи. У нас на даний час діє особливий період, і крім цього введений воєнний стан. І є певні обмеження, що стосуються в тому числі і прав громадян. Наразі під мобілізацію підпадають і категорії людей, які частково придатні до військової служби, зазначає Андрій Якунін. Обмежено придатні можуть бути призиватися до відповідних військових частин небойового складу. Це або якісь установи, або військові частини тилового забезпечення. Тобто заборони на призов таких громадян немає, тому кожен розглядається індивідуально. Нагадаємо, з січня почали видавати повістки нового зразка. Зокрема, відтепер для уточнення своїх даних в центр комплектування необхідно принести, крім паспорта та військового квитка, ще й ідентифікаційний код. Також в новій повістці вказано, яку відповідальність нестиме військовозобов'язаний у разі неявки до центру комплектації. Це штраф у розмірі до 1700 гривень або від 3 до 5 років позбавлення волі. Рішення про ступінь правопорушення приймає начальник районного територіального центру комплектування. Карина Галунова, Владислав Киящук, Максим Савчук, Артем Герасимов. Суспільне новини, Запоріжжя.